Хочу мати гарний великий дім, машину, поїздки, відпочинки, гарний одяг, мати гарну фігуру, все найкраще, все я хочу. І це є точка Б, куди я хочу дістатися, і це прекрасне життя, якого я хочу досягти. І є я зараз, яка цього не має, яка просто про це мріє. Я не знаю, що робити, як цього дістатися. Чому ми так часто хочемо, чому ми не можемо почати, і як нарешті почати щось робити до своєї мрії. Неважливо, чи це відкритий бізнес, і я не можу його відкрити, бо мені треба стартовий капітал, дофіга грошей, в мене цього нема. Чи це просто мати гарну фігуру, я не можу себе зібратися, почати ходити там в зал, чи просто нормально харчуватися. Тобто, як почати діяти? Це буде наша тема, і про це ми сьогодні будемо говорити. А я Діана, ви на каналі Secret Diary Di. На цьому каналі я ділюся своїми знаннями, що я прочитала, що дізналася, в першу чергу, для себе, щоб мати такий свій щоденничок, щоб, якщо щось забуду, нагадати собі. І якщо це для вас також цікаво, можливо, буде корисно, то приємного перегляду. Всім бажаю всього найкращого, давайте розпочинати дане відео. На початку я перезвала такі загальні мрії, які мають багато з нас. Мати гарний дім, гарну машину, знайти собі гарного партнера, не знаю, мати гарну фігуру. Це все такі точки Б, які є дуже узагальнені і які звучать ідеально. Але як туди дістатися? Тобто ця ціль, це вже така точка Б, яку ти, знаєш, не можеш, я є тут, і все, хоп, я маю машину, і хоп, я маю дім. Ну, це не так працює, це поступова праця, це робота, і ти не доходиш до цього за один день. Це все кроки, це все етапи життя, які ти проходиш, дізнаєшся щось, падаєш, встаєш, щоб до цього дойти. Це не стається за день. Так само в тебе, якщо в тебе є якась ціль, перше – це сформулювати чітко, чого я хочу. Тобто нема такого, що я хочу мати гарну фігуру. Для кожного різні типи гарних фігур. Ще я не хочу мати багато грошей. Для кожного багато – це різна цифра. Ти сформулюєш чітку мету. Якщо я хочу мати багато грошей, то яку суму я хочу мати і за який проміжок часу? І на чому я маю заробляти цю суму? Чи вона мені просто впаде з неба, бо я дуже гарна, чи це я працюю, щоб її досягнути? Тобто, якщо є автобус, вони ж не їдуть. Початкова точка, кінцева точка. В них є багато проміжутків, де вони чи там скидають людей, чи там набирають людей. Так само в тебе, коли ти знаєш вже чітко, так, я хочу то-то, то-то, я хочу мати то-то, то-то. Розділіть це на менші дії, на менші підпунктики, щоб це не звучало нереально. Тобто, якщо це я є тут, якщо я маю кінцеву точку, то розділити це на зупинки. Маленькі цілі, та якби... Можна сказати, по певному проміжутку часу, наприклад, на 30 днів. За наступних 30 днів я хочу чи там заробити певну суму грошей, чи там скинути, чи набрати певну кількість кілограм, чи набрати там певну кількість підписників. Тобто за певний проміжок часу я хочу то-то, то-то. Але як ми це досягнемо? Це не просто я поставила собі ціль, я поставила собі мету і просто чекаю, щоб пройшли ці 30 днів, чи пройшов цей проміжок часу, і ця ціль отак от стукне. Ні, ви не заробите гроші просто через те, що ви спланували собі їх заробити за певну кількість часу. Це постійні дії. Ми розбиваємо ще цю мрію, ще ці зупиночки ми ще розбиваємо. Як я сьогодні можу вплинути на велику мрію? Що я сьогодні можу зробити, щоб досягнути цієї, наприклад, 30-денної підцілі, міні-цілі, whatever? Тобто, що я сьогодні можу робити? Що я можу робити кожного дня? Яких зусиль я можу докладати, щоб досягнути цієї підцілі, щоб потім з цих маленьких підцілей їх всіх скласти і була велика в мене ціль, виконана, здійснена? Зрозуміли, надіюсь. Я маю ціль. Я пишу в ChatGPT, я хочу досягнути того-то, того-то. Які є підкроки, які є мені цілі, або як мені цього досягти, що я можу робити сьогодні? Типу, напиши мені покроковий план, як мені цього досягти. Я знайшла цю схему в Тіктоці, і я офігела, коли я це побачила, через те, що я це попробувала, і така, клас. Хочу. Ні, справді дуже цікава штука і дуже класно він написав той план, ті дії, які допоможуть мені досягнути там моєї підцілі, щоб потім досягнути моєї цілі.
Так що да, рекомендую ChatGPT. Ще одне, якщо ви не знаєте, що робити, що я сьогодні можу зробити, щоб досягнути до своєї мрії, подивіться, не знаю, якісь відео в Ютубі. Подивіться відео, як це інші зробили. Я впевнена, цю ціль, яку ви хочете досягнути, ви не є першою людиною, яка хоче купити якусь машину, чи купити якийсь будинок, чи похудати, чи набрати вагу, чи заробити певну суму грошей. Є в світі мільйони людей, і мільйони людей це досягнули. І це доказує те, що ви теж це можете зробити, якщо приймете певні дії. І подивіться, не знаю, якісь біографії, подивіться відео в Ютубі. Не завжди є правдиві, деякі просто розказують воду. Просто поцікавтеся, це вже буде, знаєте, кращим кроком. Той факт, що ви щось робите, шукаєте, це вже є першим гарним кроком. Ще заблудження дуже часто, все, що роблять, це шукають, дивляться, надихаються. І просто ти постійно ніби споживаєш якусь інформацію, але насправді от нічого не робиш. А це ти подивився, ти написав собі план для себе, інтерпретував інформацію, яку ти подивився чи знайшов, і вводиш це в своє життя, цю дію, щоб досягнути своєї цілі. Ще один важливий момент, як наприклад, собі в початку року я поставила ціль 10 тисяч доларів вийти в плюс в кінці цього року, щоб закінчувався рік, і в мене на карточці, на рахунку, там в тоталі, що як, наприклад, було 10 тисяч доларів. І дивлюся, наприклад, вже прийшов час, вже рік майже закінчується, я дивлюся. Що я зробила для цієї цілі? Наприклад, 3 місяці тому, як відрізнялося моє життя, чи дуже я прикладала зусиль, щоб досягнути до цієї цілі. І якщо за останніх 3 місяці, наприклад, 3 місяці, це знову ж таки індивідуально, інтерпретуйте споживану інформацію в інтернеті під себе і робіть так, щоб вона була для вас активна і дієва. Не просто ви послухали, пішли далі собі щось інакше слухати. Продовжуємо далі. За останніх 3 місяці і дотепер. Чи дуже я багато зусиль прикладала, чи дуже я багато результатів отримала до цієї цілі там в кінці року, щоб мати якусь там суму грошей. І якщо відповідь ні, що я не дуже працювала, я не дуже щось там змінилося, але в мене в кінці року все рівно є ця ціль, то як ви очікуєте, щоб за наступних 3 місяці ви отримали те, чого ви хочете, якщо за минулі 3 місяці, коли ви це хотіли, ви навіть не наблизились до цього ні на чуть-чуть, і ви нічого для цього не робили? Як? Я вам скажу, як. Якщо ви візьмете поступові дії, якщо ви будете, почнете поступово діяти і почнете йти до цього. Це не станеться отак, це не буде, нічого не буде отак от по щелчку. Є, звісно, такі, знаєте, джекпоти, але будемо реальними, вони стаються не завжди, і здебільшого треба просто працювати, докладати зусиль, щоб щось отримати, щоб чогось досягти. Окей, підсумовую тільки що сказане і переходимо до наступної частини відео. Як нарешті почати щось робити? Перше. Ми визначаємо чітку ціль через те, що дуже часто це щось розмите. Я просто хочу бути багатою, а як я зароблю ці гроші, я не знаю. Визначаємо кінцеву точку, до якої я хочу дійти. Це має бути щось реалістичне, це має бути щось чітке. Друге, це розбиваємо цю точку Б на менші підкроки. За цей місяць я тільки-то разів піду в зал, за цей місяць я зароблю тільки-то грошей, я створю такий-то контент, тобто розбиваємо. Третє, четверте, наступне, щоденні дії. Як щодня, чи як, наприклад, через день, чи там, як часто і що саме мені потрібно робити, щоб досягти цієї цілі. Які дії наближать мене? Розбиваємо і просто прояснюємо цю дорогу. Це я і це я. І я це я зараз, а це я хочу бути. Ми просто пробиваємо собі маршрут, ми реально малюємо собі дорогу, як ми дійдемо до цієї точки, як ми її досягнемо. Через те, що без цього етапу ми просто будемо завжди на відстані. Ми будемо хотіти завжди, і ми не будемо знати, як цього досягти. Коли ви розбили собі настільки чітко, що ви знаєте, що я вже можу сьогодні зробити, гріх не діяти і не почати щось до цього робити. Інакше причина, чому ми можемо не починати щось робити, або чому ми закидаємо. Друга частина. Перша причина – це страх. Страх, що щось не вийде, або я пішла попробувала і не вийде, і це не має сенсу, чи я боюся починати, бо що там про мене скажуть, моя тємка.
чи ну будь-що. Ну тобто, страх - це одна з критерій, чому ми не продовжуємо. Тобто, щось спробувала, ні, це страшно, я боюся. Це один з принципів роботи нашого мозку, що ми завжди будемо уникати чогось незнайомого, і наш мозок завжди буде щось шукати, що нам знайоме, що ми вже знаємо, що, знаєте, знайоме рівнодорівнює безпечне. Того треба незнайоме робити знайомим. А як? Розкажу, коли пройду навчання коуча. Окей. Друга причина, чому ми не можемо почати, чи чому ми не продовжуємо, це перфекціонізм. Це все має бути ідеально. Я не можу почати, поки я не куплю собі гарну спортивну форму. Я не почну робити то-то-то, я ще недостатньо знаю. Я не почну знімати відео, в мене немає камери. Просто, щоб ви розуміли, я знімаю на телефон, і як виглядає моя робоча атмосферка. Тобто, перфекціонізм – це одна з причин, чому ми не можемо почати. Наступна причина, чого ми не продовжуємо, чому ми закидаємо, це якраз таки брак мотивації. Дуже часто є таке, що ти починаєш щось робити, і ти розумієш, окей, а мені це не хочеться вже робити, а мені це не приносить задоволення, а це не те, що я хотів. І поки ми не спробуємо, поки ми не почнемо, ми не будемо знати, що ми хочемо. Ми не будемо знати, чи це те, чим я хочу займатися, чи це те, що я хотіла. Тобто, пробувати треба в будь-якому випадку. Чому я не можу почати? Ну, я хочу, звісно, мати цю машину, але так лінь щось робити, в тіктоці хочеться посидіти. І це якраз такий є стимул, що ця ціль дуже далеко від вас, і вона, здається, ну десь там колись її отримую, десь там колись зароблю на цю машину. А зараз я посижу в тіктоці. Ха. Тобто, якраз таки треба розбити так, щоб я знала, що я можу зараз зробити, щоб стати на один крок ближче до цієї цілі. Дуже часто в нашому світі є, скажімо так, рамки, ідеали, стандарти, тренди, яким багато хто слідує. Але чи хочу цього я? Чи це те, що мені потрібно, чи це те, що зробить мене щасливим. І що потрібно завжди пам'ятати, це чому ти це робиш. Коли ти втомлений, коли ти думаєш, ні, я сьогодні не піду в зал, чи я сьогодні не буду, наприклад, знімати відео, чи я, наприклад, не буду сьогодні йти на роботу, окей, whatever. Чому ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Ти маєш пам'ятати, чого і для чого ти це робиш. Що тобі це принесе і з якою ціллю ти це робиш. Те саме, масло масляне, але просто що тобі це дасть? Це причина, про яку ти думаєш, і коли ти робиш якусь дію, ти коли пам'ятаєш, навіщо ти це робиш, то це навіщо має тебе мотивувати якраз таки робити цю справу. Якщо в мене є ціль мати чи там підтримувати гарну фігуру, то коли я думаю, ні, я не хочу йти в зал, типа щось так лень, то я вибираю. Це вибір. У мене було відео ніби про вибір, що для мене важливіше. І сама ця думка про ціль, яку я хочу мати, що я хочу бути там здоровою, чи там я хочу мати гарну фігуру, чи я хочу ще там траля-ля, бля-бля-бля. Просто треба регулярно дії, яка наблизить вас до своєї цілі, вести в звичку. І в мене є відео про звички, можете переглянути. Ще хочу сказати, що це життя. Нічого не буде ідеально. Неможливо завжди слідувати плану. Будуть такі моменти, коли буде ставатися якась в житті фігня, і ти будеш відхилятися від плану. Але в тебе він завжди є. Ти завжди знаєш, чого ти хочеш, і ти завжди знаєш, якщо ти створив, якщо ти зробив собі план, ти знаєш, як до цього дійти. І якщо ти пропустив якийсь день, щось не зробив, щось пропустив, то нічого. Ну, типу, це стається, це життя, нічого не буде ідеально. Але в тебе є план, до якого ти повертаєшся, в тебе є база, ти знаєш, що тобі треба робити. Наприклад, сталося якесь відхилення, віднесло з дороги, але ти маєш, ти вертаєшся на дорогу, бо ти знаєш, куди ти їдеш. І в тебе є навігація, в тебе є карта, куди ти їдеш. Я зараз себе якось штурхну, чи хтось прийде, мене штурхне, і на мене трошки розіллється матчі, моя любіма. А це не означає, що мені треба вже отак от стояти і на мене решту всю матчу виливати, бо на мене вилили, і вже немає сенсу, вилью всю решту. Ні, вона досі є в мене в цьому стаканчику. Якщо ви щось пропустили, це не означає, що все, капець, треба закидати. Чи все, капець, це не має сенсу. Ні, ти просто розумієш, проживаєш це, окей, це нормально, це стається, і вертаєшся далі. Back on track. Все так легко, все так ідеально, якби ж то так в житті було, правда? І помилки. Можливо, не завжди все буде ставатися з першого разу. Будуть якісь помилки, будуть якісь трабли, буде щось не получатися. Але чи закинути це і просто сидіти, нічого не робити, або спробувати ще раз, чи спробувати щось інше,
Це ваш вибір. І від цього вибору буде залежатиме відповідно те, як ви досягнули чогось, чи взагалі ваш результат. Не факт, що в тебе вийде все так, як ти хотів чи хотіла з першого разу. Не факт, що ти то-то-то зробиш і в тебе вийде точно так, як ти очікувала, точно так, як ти планувала, точно так, як ти хотіла. Не факт. Це життя. Стаються, знову ж таки, багато різних ситуацій, над якими ми не маємо впливу, які ми не можемо контролювати. Але що ми можемо контролювати, це те, чи я понесу цей аналіз з минулої ситуації і почну ще раз, чи спробую ще раз, чи попробую по-інакшому, чи я просто закину. Тобто помилки – це нормально. На них ми вчимося, як би це банально не звучало. Це етап в житті, який ми проживаємо і ми пробуємо ще раз, щоб досягнути чогось. Подивіться, які ви молодці. Додивились це відео до кінця. Пишаюсь з вами, гарна робота. І надіюся, що ви не просто подивилися це відео, а ви візьмете для себе щось. І не просто візьмете, а інтерпретуєте і почнете насправді щось робити. Тому дякую всім за перегляд. Можете підписатися на мій інстаграмчик. Посилання в описі. Інакше відео про звички, про порівняння можете також зайти переглянути на моєму ютубі. Всім бажаю удачі, всім всього найкращого. Всім па-па.